суботу відбулись траурні заходи прощання з земляком, який трагічно загинув у російсько-українській війні. Панахида за Анатолієм Любчиком проходила у Смілянському храмі Різдва Івана Хрестителя. Помолити за душу героя разом з його рідними прийшли друзі захисникам та віряни цієї християнської громади. Анатолій з власної волі став на захист України ще з 2015 року. Брав участь в АТО. Він виконав місію справжнього воїна, захищав рідну землю, її суверенність і цілісність, та віддав за це найдорожче – своє життя. Сьогодні ми в стані військовому, але як воїни Христові, сьогодні ми протиємося тому злу, яке прийшло на нашу землю. І хто, як не воїни Христові, долаючи страх, долаючи всі людські моменти цього земного життя, йде на боротьбу зі злом. Траурний мітинг за Анатолієм Любчиком відбувся на площі перед будинком Рад. Чимало смілян прийшли віддати данину шани загиблому герою-земляку. Молодший сержант Любчик був командиром господарчого взводу матеріального забезпечення танкового батальйону. Загинув 10 квітня 2022 року внаслідок ракетного удару біля населеного пункту Воздвиженка Донецької області. Сьогодні перед нами людина, яка віддала своє життя за суверенність, незалежність і соборність нашої держави. І це неодмінно збудеться. Збудеться раз і навіки. Ми зможемо відстояти і зможемо жити, як раніше, під нашим українським блакитним небом. Я хочу висловити слова скорботи від імені Черкаської військової районної адміністрації, від імені Черкаської обласної районної адміністрації. Слова скорботи рідним, мамі Євдокії, дружині, двом синам, брату. Ця втрата непоправна. Ми всі разом будемо сумувати і вшановувати, і схиляємо голову перед нашим героєм. Ми не забудемо його подвиг. Я розумію, як зараз важко всім тим, хто був близький і рідний. І нічого не зміниться зараз. Але я впевнений, будьте впевнені ви, що такі втрати, вони не даремні. Вони обов'язково приведуть нас до нашої перемоги. Шановні рідні, загиблого нашого героя, прямі щирі співчуття. Сьогодні у нас чергова бойова втрата в нашій Смілі, на нашій Смілянщині, але втрата не даремна, тому що ми сьогодні маємо мирне небо над головою, зокрема у нас на Центральній Україні. Тому слова подяки нашому герою Анатолію Миколаївичу. Він віддав найцінніше, що може бути, це віддав своє життя, але віддав життя за нашу соборну, незалежну. І я вірю, що в найближчому майбутньому мирну Україну. Герої не вмирають, слава Україні! Виступаючи на траурному мітингу, священнослужитель зазначив, що, на жаль, війна не буває без втрат. Але нам всім потрібно згуртуватися, щоб наближати перемогу. Сьогодні ми прощаємося з Анатолієм. Сьогодні ми розуміємо і усвідомлюємо те, що на початку ми думали, що швидко ми зробимо це все разом, спільно. Війна швидко закінчиться і стане все на свої місця, але ми розуміємо, мабуть, сьогодні, що не так все легко і не так все просто. Я думаю, що кожен із нас сьогодні усвідомлює і розуміє, що ніхто не залишиться десь там. Ніхто, нікому не залишиться десь заховатися за спинами таких воїнів. Кожному прийдеться прикласти зусилля для спільної перемоги. Тому тримаємо стрій. Ворог хоче нашої паніки. Ворог хоче відчаю. Ворог хоче, щоб ми налякалися. Але ми бачимо, і прикладом є яскравий приклад наших воїнів, які роблять з допомогою Божої неймовірні зусилля і перемагають. І долають всі ті обставини, які випадають
на долю нашого українського воїна. Герої не вмирають. І це не просто високі слова. Вони будуть жити у наших думках, словах подяки. Їх імена будуть закарбовані на сторінках історії сучасної України. Загибель Анатолія Любчика – це гірка втрата для його родини, побратимів і цілої громади. Схиляємо голови перед подвигом нашого земляка. В останню путь Анатолія сміляни проводжали, стоячи на колінах.